В ефірі Суспільного мовлення Буковини новини. У студії для вас працює Максим Калінчук. Священик з Чернівецької області, який не визнає позитивний результат на COVID-19, не буде правити службу. Про це Суспільному Буковина сказала директорка департаменту комунікації УДА Вікторія Гатрич. За її словами, священником про це домовились. 15 квітня у області лабораторно підтвердили коронавірусну інфекцію у 4 священнослужителів. У своєму відеозверненні голова УДА Сергій Осечук сказав, що один священник не визнає результати лабораторних тестів та планує правити службу в храмі. Вони вже поінформовані про позитивний результат тестування. І дивує те, що один з них всіляко намагається відкинути і не прийняти цю інформацію, стверджуючи, що результати лабораторного дослідження неправдиві. Він не згоден з цим і збирається завтра піти до храму і проводити богослужіння. 15 квітня лабораторно підтвердили 73 нові випадки COVID-19. Найстаршому інфікованому 77 років. Також хворіє 7-місячна дитина. 19 контактували з тими, в кого коронавірусну інфекцію підтвердили раніше. Ще 49 мали підозру, а 5 – пневмонію. Про це сказала директорка департаменту комунікації УДА Вікторія Гатрич. Станом на зараз в області лабораторно підтвердили 662 випадки зараження COVID-19. 21 людина одужала, 10 померли. Найбільше випадків у Хотинському та Глибоцькому районах, а також у місті Чернівці. Зараз ви бачите на екрані лабораторно підтверджені випадки в усіх районах. У центрі служби крові у Чернівцях не вистачає донорів. Працівники центру телефонують людям, які здавали кров декілька років тому, та просять зробити це знову. Якщо раніше заготовляли до 100 пакетів крові в забірний день, то тепер до 20. Детальніше в сюжеті. Бачите, не бере трубку. Це відключений. І отак дзвонимо далі по списку. Доброго дня! Це вас турбує центр крові. Олена Макаренко разом з трьома колегами шукає людей, які можуть здати кров чи плазму на замовлення лікарень. Зараз на це витрачають до 4 годин на день. У нас є отакий зошит, де от ми пишемо таких, що ми говоримо, бажають здати, особливо от від'ємні групи крові дуже рідко зустрічаючися. Так, це ми ведемо в такому, це вже то, що точно вони кажуть, що будуть здавати, прийдуть. От. Плюс у нас є картотека, от у нас всі карточки. Яких є дані донорів. Світлана Попучук прийшла здати кров за викликом. При вході надягає бахіли та шапочку, руки дезінфікує. Перший раз це було вже досить давно, років, може, 6 чи 8 я здавала кров. Ну, вже разів, напевно, 6 здавала і плазму, і кров. Через пару років, можливо, мені потрібна буде допомога, бо моїм рідним, я надію, що також якась людина допоможе. Доброго дня. Яка ваша група? Друга негативна. Зараз ми вас дивимося по базі. Прошу записати кабінет. Угу, дякую. Ліки не вживали, ні. Студи не було. Міряємо температуру, кожен відразу. Лікарка Наталія Байдак каже, донором може бути людина від 18 до 60 років вагою понад 50 кілограм. Операції, пірсинг та татуювання є протипоказами до здачі крові впродовж року. Особливості підготовки є, має бути повноцінний сон, гарна людина відпочила, зранку поснідала, не йде ніхто голодний, п'є каву без молочка, чайочок, чорний крепкий, 2-3 гарнятки. Яку ручку хочете? Сюди? Ну, тут я научу. Під час карантину донорів записують на різний час, щоб уникнути скупчень. Водночас кількість донорів в центрі зменшилась вдвічі, каже виконувачка обов'язків директора центру крові Анжеліка Каланча. В районах також припинили здавати кров. Якщо раніше заготовляли до 100 пакетів крові в забірний день, тепер до 20. Ми фактично працюємо на один день. Хоча раніше запаси в нас були там на тиждень, на 2 тижні навіть. А це так, день забезпечили і по закінченню забору тут же всі лікарі, всі реєстратори беруть мобільні телефони, телефонують всім. І фактично навіть ми вже знайшли донорів, які в 16-му році здавали кров, в 17-му, 18-му, там одноразові донори.
Анжеліка Каланча каже, бракує і донорів-тромбоцитів для онкохворих дітей. Ірина Кавпуш, Незер Шевченко. Новини на Суспільному. У Чернівецькій області закриють продовольчі ринки. Таким є рішення обласної комісії з надзвичайних ситуацій, протокол якого оприлюднили сьогодні о 10-й годині. Згідно з ним, ринки закривають на вимогу головного санітарного лікаря Віктора Ляшка. Водночас до обіду один з центральних ринків у Чернівцях продовжував працювати. Бачиться дня, нам сказали, чуть ли не все, до свидання. Було, так і говорили. Да. А сьогодні що? Не знаю, поки що не знаю. Інформації було дуже багато. Но поймите, это все 50 на 50, понимаете, люди готовились к продажам. А что допомагає, якщо б люди не казали на цього, це ажіотаж би не було, бо люди б прийшли постепенно, сьогодні взяли це, завтра це, послезавтра це. А так лише путають людей, тому так і є. Люди одне до одного приходять і стоять у очереді, бо бояться, щоб не лишилися без їди. Ми писали в інтернеті, що будуть закриватися ринки. Краще, не знаю, на ринку скупитися чи в магазині. Так, дорожче. А тут більш свіжіше і дешевше. Про закриття я не чула. Мені, в принципі, говорили про це. А планували із-за того, що ви розумієте, що йдуть свята, і хотілося б щось взяти домашнього. Адміністраторка ринку Ірина Павлюк нам у коментарі сказала, рішення обласної комісії з надзвичайних ситуацій бачила. Відтак зараз вирішують, коли припинити торгівлю. Міський голова Олексій Каспрук сказав, адміністрації ринків повідомили про необхідність закриття. Богослужіння онлайн та освячення пасок вдома через карантин, формат святкування Великодня змінили. Як організовують служби в буковинських церквах та чи підуть на них прихожани – дивіться далі. Білки, цукор і лимон. Чернівчанка Інна Максимюк паску приготувала на світанку, коли на кухні нікого не було. Вдень її оздоблює. Інна каже, цьогоріч вперше не піде на великодню службу. Я думаю, якщо ми цього року не підемо святити паску, то Бог нас простить і нічого страшного не буде. Рано встануть діти і підемо пробувати паски несвяченої. У Православній церкві України всіх прихожан закликають дивитися богослужіння онлайн, каже архієпископ Герман. Якщо ж вирішать йти до храму, то по одній людині від сім'ї. У храмі трьох святих у Чернівцях віряни будуть підходити по черзі до воріт, аби їм освятили кошик. Освячення Пасхи буде проводитися не в храмі, а на позахрамовій території. Думаю, що Національна поліція нам допоможе, що якщо і будуть люди, щоб вони не скупчувалися і стояли так, як цього вимагає від нас зараз держава. А ці типу галунки немає? Чисто червоно? Ні, немає, лише це. Лише це, тому що обично ще на коші ставиться писанка чисто окрашена в червоний колір. Так називається на Буковині галунка. Чернівчанин Микола Куцак купує продукти для великоднього кошика. Каже, останні 30 років на Великдень ходив до церкви. Цьогоріч залишається вдома. Раніше я завжди святкував в храмі рівноапостольного Володимира Великого. Приходив дето після 11 годин вечора і до ранку всю ніч сидів на службі. Цього року святкувати Пасху я буду тільки вдома з сином, тобто з вечора приготовлю все кошик, все вкладу в кошик, поставлю, а ранку вже окроплю йорданською водичкою, яка є свячена, от і все. І з вечора подивлюся службу по телевізору. Я постараюся, щоб там не було чогось дуже багато мого власного. Отець Української греко-католицької церкви Валерій Сиротюк показує нам студію, з якої забезпечують онлайн-трансляцію служб. Своїм вірянам розказали, як освятити кошик вдома. Батько родини, і це правильно, це гарно, бере водичку свячену і окроплює після того, як подивилися трансляцію богослужіння. Двері нашого храму будуть відчинені, проте будуть чергувати наші помічники, які будуть старатися дотримуватися приписів, щоб у храмі не було більше 10 осіб. Якщо хтось прийде і буде слухати на подвір'ї, то буде слухати літургію через гучномовці, які в нас є по периметру храму.
До Свято-Духівського собору у Чернівцях не впускатимуть вірян. Кошики освятять на вулиці, каже секретар Чернівецько-Буковинської єпархії Української православної церкви Микита Сторожук. Всі так само повідомлені про те, що богослужіння неможливо проводити в церкві знаходяться тільки священнослужителі, ті, хто потрібен під час богослужіння. Без кого богослужіння не може обійтися. А всі вірні знаходяться на вулиці. 19 квітня святкуватимуть Великдень християни східного обряду. Христина Тимофійчук, Назар Волошенюк, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. На цьому випуск завершено. До зустрічі о 19 годині.